Гаразд, де там селити насися той вечір. Веселіть. Віфлеємським страні, Віфлеєм стоїть, звізда над вертепом, низенько блистить, пастушки на полю, стадо стерегли, кой причисту діву, у вертепі знайшли, пішли до вертепа, стадо кому дай, посмотрять у ясні, а там Божа мать. На ручках тримає, і кормить його, і в ручки цілує сина свого. О, Господи Боже, все могущий наш, ти нам благословиш в цей веселий час. Господь це, пісню слухайте, Христос це народи, Віфлеємським домі.